принципі, результати непогані, навіть краще, ніж я очікувала, так як ми вперше виступали по цій федерації. Шувера Ілля у нас трошечки пролетів хлопчик, але нічого, перший раз можна. Божик Дмитро зайняв перше місце, він переміг у трьох поєдинках. Шумейко Максим у нас зайняв друге місце, він теж переміг двох чоловік, але останній бій, так як правила трішки відрізнялись від нашого виду спорту, не можна було бити в захваті. Він, на жаль, наносив ці удари по звичці, як він сказав, і тому останній бій фінальний він програв.